Щорічно у світі виготовляють майже 80 мільйонів шин. Старі при цьому просто викидають. Вони валяються вздовж узбіч, на звалищах, у лісах, полях та у дворах у вигляді огорожі для клумб. А от корейський скульптор зі старих автомобільних покришок створює просто приголомшливі скульптури. Застосовуючи різаки та клей, він робить дивовижних тварин – акул, гієн, коней, єдинорогів та павуків. Надзвичайно виглядає рельєфна поверхня покришок з шипами та канавками, що потім зображує шерсть, пір'я та луску. На одну скульптуру у майстра йде до 200 найрізноманітніших шин – від тракторних до велосипедних. Час змінює речі, та насправді ви самі можете їх змінити.